З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час Тайм». Я Руслан Петричке. Добрий вечір. Польща готова продати Україні захисну летальну зброю. Речник МЗС Польщі повідомив у вівторок, що контракт може бути здійснений на комерційній основі, але не уточнив деталі. Статут НАТО не забороняє своїм країнам-членам продавати зброю у рамках окремих двосторонніх угод. Тим часом у США американські експерти посилюють тиск на адміністрацію Обами і наводять аргументи, чому потрібно негайно допомогти Україні зброєю та грошима. У редакційній статті Washington Post стверджує, що Путін не схиляється під тиском економічних санкцій, бо вони ефективні лише у довготривалій перспективі. Кремль посилає в Україну сотні сучасних танків, артилерію, повітряні системи і намагається розширити контрольовану бойовиками територію. Путін не зацікавлений у шляхах виходу з ситуації, які йому пропонує Обама. Він зупиниться лише якщо ціна війни для його режиму суттєво зросте. Зброю може зупинити лише зброя, підсумовує Washington Post. Подібної думки дотримується група американських експертів у столиці США, Вашингтоні. Експерти Інституту Брукінгса, Атлантичної ради та Чикагської ради з глобальних відносин презентували доповідь про Україну, де аргументували, чому уряд Сполучених Штатів повинен негайно надати Україні летальну військову допомогу. На події побував Олександр Яневський. Дії Росії в Україні є актом війни, переконаний директор Інституту Брукінгса Строуб Телбот. Це означає, пояснює він, що в Україні відбуваються не приховані військові дії, а повномасштабне вторгнення, окупація у прямому значенні цього слова. Це серйозна загроза миру в Європі та Євразії. Це загроза національним інтересам Сполучених Штатів та миру у 21-му сторіччі. Нинішня європейська безпека, за словами колишнього посадовця Міністерства оборони США Джена Лоделла, ґрунтується на гельсінських домовленостях 1975 року. Порушивши заборону зміни кордонів за допомогою сили, Росія кинула виклик не лише європейському, але й світовому порядку. Росія не лише порушила це правило міжнародного права, вона порушила і інші домовленості. Постало питання, як реагувати на такі дії. Наш підхід – надання несмертоносної військової допомоги та запровадження санкцій – не був адекватним. Після того, як Путін продовжив свої дії, ми прийшли до висновку, що необхідно вдатись до військового стримування. Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер – давній прихильник та лобіст ініціативи надати Києву смертоносну військову допомогу оборонного характеру. Ми провели ряд зустрічей як в Брюсселі, так і в Україні. Ми отримали чітку картину того, що потребують українські збройні сили. Наш висновок – настав час урядові США серйозно допомогти Україні. Ми рекомендуємо надавати щорічно 1 мільярд доларів у вигляді військової допомоги у 2015, 2016 та 2017 роках. Ця допомога має надходити негайно. Ми також рекомендуємо урядові США надіслати допомогу з американських військових складів. США, за словами Пайфера, повинні активно співпрацювати з союзниками по НАТО, щоб забезпечити Україну зброєю оборонного характеру. На цьому ж наголошує ще один автор доповіді Джен Лоделл. Все, що ми пропонуємо, це оборонна зброя. Ми не закликаємо надати Україні зброю наступального характеру. Українці її не хочуть, вона їм не потрібна. У них немає наступальних цілей. Вони хочуть захищати свою територію. Колишній радник президента Володимира Путіна, а нині експерт Інституту Катона Андрій Іларіонов вважає, що єдине, що може зупинити Путіна, це спротив його дій. Діям як українців, так і Заходу. Це перший серйозний документ, який адресовано проблемі та в якому речі названо своїми іменами. Це війна, це не гібридна війна, це справжня війна. Це війна проти України та проти Європи. Цей документ – дуже важливий крок з точки зору розуміння в американському істеблішменті характеру нинішніх проблем. Зі свого боку, Україна зобов'язана провести негайні реформи, вважає колишній посол США в Україні Джон Гербст. Уряду президента Порошенка та прем'єр-міністра Яценюка необхідно провести реформи, незважаючи на війну. Війна – найкращий час це зробити, оскільки українці розуміють, що війна вимагає певних жертв. Провівши серйозні реформи, український уряд зможе консолідувати країну.
Ще однією з умов надання смертоносної військової допомоги Києву, за словами експертів, повинно стати підпорядкування та інтеграція добровольчих батальйонів до Збройних сил України та Національної гвардії. Олександр Яневський, Голос Америки. Офіційною позицією уряду США стосовно постачання Україні зброї залишається можливо. У відповідь на вчорашні повідомлення американських ЗМІ з посиланням на високопосадовця Білого Дому про те, що Барак Обама готовий переглянути свою попередню позицію і дозволити постачання зброї, у Державному департаменті відповіли, що розглядаються усі сценарії. Але пріоритет, як і раніше, віддається дипломатії. В ексклюзивному інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» прес-секретар Держдепу Джен Сакі заявила, що в адміністрації Обами тривають безперервні дискусії стосовно допомоги Україні. Враховується як експертна думка, так і оперативна ситуація у зоні конфлікту. Зокрема, шляхи допомоги Україні американські урядовці шукатимуть і у Києві, де в четвер перебуватиме офіційна делегація на чолі з держсекретарем США Джоном Керрі. З прес-секретарем Держдепу Джен Сакі спілкувалася Тетяна Харченко. У Києві держсекретар США Джон Керрі зустрінеться із президентом України, прем'єр-міністром та деякими новообраними депутатами Верховної Ради. В цій поїздці його буде супроводжувати і прес-секретар Держдепу Джен Сакі. Вона запевняє, сам Керрі, який Україну відвідував близько року тому, тримає тісний зв'язок із українськими урядовцями. Ми лише хочемо провести дискусію про те, як ми можемо далі досягти прогресу. Ми знаємо, що це нелегко, і прем'єр-міністр Яценюк сказав дещо про це. Здається, ще минулого тижня. Він сказав, справа не лише в постановці питання вирішення військового конфлікту, який, звісно, жахливий, і страшно, що люди мають жити із цим. Але річ також в тім, що необхідно робити економічні реформи, щоб економіка могла процвітати. І в довготривалій перспективі Україна продовжувала бути країною, в якій є робота, в якій росла б економіка і де люди могли б жити у достатку. Втім, сильну підтримку озброєннями і фінансуванням у розмірі по мільярду доларів на кожні найближчі 3 роки, надавати яку так наполегливо закликають колишні дипломати і провідні експерти, пані Сакі коментує стримано. Як ви знаєте, це група дуже поважних колишніх чиновників, але зараз вони не є представниками американського уряду, хоч і служили цьому уряду в минулому. Ми розглядаємо їхні пропозиції. В адміністрації у нас тривають безперервні дискусії стосовно допомоги українському уряду, надання якої ми сподіваємося. Продовжити. Лише протягом останніх кількох місяців ми збільшили нашу підтримку до 118 мільйонів на нелетальну допомогу. Днями американська преса повідомила про можливу зміну курсу адміністрації Барака Обами. Експерти заявляли, що президент США може піти на надання Україні смертоносної військової допомоги. Прес-секретар Держдепу таку можливість не відкидає, але й не підтверджує. Каже, політика США в питанні України поки що залишається незмінною, а розв'язання військового конфлікту на сході України США бачить лише в мирних переговорах. Ми бачимо дипломатичне рішення цього питання, і ми підтримали б також політичне рішення. Як ви знаєте, є мінські домовленості, які Росія і підтримувані нею сепаратисти просто повинні запровадити. Україна це зробила. Україна здійснила кроки для того, щоб реалізувати певні компоненти мінських домовленостей. Питання в тому, чи Росія готова зробити те саме. І якщо вони готові, ми б зняли частину санкцій, які були на них покладені. Те, що поки що дипломатія не спрацювала, а ситуація на Сході від початку нового року лише загострюється, пані Сакі розуміє. Однак знову і знову наголошує, що основа для розв'язання кризи в Україні – дипломатичні переговори. Зі свого боку, США, за словами речниці Держдепу, будуть збільшувати фінансову допомогу, переконувати партнерів у Європі і далі підтримувати Україну та вести переговори із російською стороною. Тетяна Харченко, Голос Америки. Після візиту до Києва делегація Державного департаменту США вирушить до Мюнхена на конференцію з питань європейської безпеки. Сполучені Штати готуються оприлюднити там спеціальний звіт по ситуації в Україні та шляхах зупинки російської агресії. Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Вахта прав людини у вівторок заявила, що проросійські бойовики, ймовірно, є відповідальними за 2 нещодавні атаки
некерованими ракетами на житлові райони Маріуполя та блокпост поблизу Волновахи. Щодо третього великого інциденту у Донецьку, де в результаті мінометного обстрілу було підбито тролейбус і загинуло 13 людей, вахта прав людини, попри розслідування на місці трагедії, не змогла встановити, звідки і ким були завдані удари. Організація Об'єднаних Націй у вівторок заявила, що кількість жертв в результаті конфлікту на сході України з квітня 2014 року перевищила 5350 осіб. Лише за останні три тижні у результаті невибіркових ракетних обстрілів, скоєними обома сторонами конфлікту, загинуло 222 цивільні особи, кажуть ООН. Верховний комісар ООН з прав людини закликав воюючі сторони визнати захист цивільного населення своїм головним пріоритетом. Розповісти світу про те, що відбувається на сході України, та зібрати кошти для тих, хто постраждав внаслідок конфлікту. Таку мету перед собою поставили два режисера з України. «Брати по зброї» – фільм з такою назвою. Документалісти з команди «Еквітас» привезли для показу у США. У понеділок відбулася презентація майбутньої стрічки в Інституті Кеннена, організована за підтримки посольства України у США. На події побувала Тетяна Ворожко. Фільм «Брати по зброї» ще знімається. Двоє його авторів – Сергій Лисенко та Мирослав Гай – саме зараз працюють під Дебальцево. У той же час готові уривки, інтерв'ю з місцевими мешканцями, бійцями, волонтерами. Документалісти Костянтин Могильник та Ярослав Овсієнка привезли до США. Їхня мета – зібрати гроші на завершення фільму, допомогу армії та переселенцям, а головне – показати мешканцям США, що саме відбувається на Східному фронті, якою є реальна ціна війни, що прийшла на українську землю. Є протистояння України, величезній імперії, яка знаходиться у фазі свого такого болючого розпаду. І це як звір, який попав в пастку і робить досить ірраціональні, жорстокі і безумні кроки. І тому Україні самі з цим звіром не справитися. До того ж, говорить заступник посла США в Україні, подібні проекти матимуть і практичну мету у Гаазі. Робіть ці документальні фільми і записуйте все, що відбувається. Я переконаний, що незабаром подібні документальні фільми будуть показувати не лише в подібних залах. Їх також буде демонструвати в Гаазі, де будуть судити тих, хто спричинив цей конфлікт. На рідкість для Вашингтону під час розмови майже не лунає прізвище російського президента та не обговорюються геополітичні розклади. Історія сьогодні робиться не в Москві чи в Вашингтоні, переконують автори. Саме тут робиться історія. Чи вона робиться не в Вашингтоні, не в Москві і не в Києві. В цих кабінетах виробляються геополітичні проекти, але власне якісь зрушення історичні відбуваються саме там, де людина приймає рішення йти в бій чи ні, допомагати чи ні. Єлена приїхала в США з Москви. Говорить, що під час показу ледве стримувала сльози. Це виявилось набагато більш емоційно, ніж я очікувала. Коли про це читаєш у Фейсбуці, дивишся YouTube, не таке враження, як коли ти бачиш ці фільми. Ці українські хлопці, які отримали подарунки від дітей, я просто розридалася. Це настільки прекрасні обличчя, такі інтелігентні, розумні. Вони отримують цих маленьких пташок, чіпляють собі. Це робить дуже сильне враження. Я нібито на кістку наростила м'ясо своїх вражень. Майкл Нікс, консультант з енергетики. Нас на демократичному заході дуже турбує те, що відбувається в Україні. Агресія російського уряду та російської армії. Цей фільм закріпив негативне враження, яке я вже мав про російський уряд. Колишній радник Володимира Путіна, економіст Андрій Ларіона, вважає, що це та подібні документальні фільми мають дати старт дискусії між інтелігенцією України та Росії. Зараз, мені здається, перед всіма інтелігентними людьми стоїть завдання намагатися зберегти те, що ще залишилося від відносин між нашими народами. Бандити та злочинці підуть рано чи пізно, бажано через суд. Це станеться, але незважаючи на весь цей жах, який вони принесли, ми залишимося. Презентація «Брати по зброї» вже відбулася в Нью-Йорку та Мериленді. Також покази заплановані у Філадельфії, Чикаго, Сан-Франциско та Сакраменто. Тетяна Ворожко, Юлія Ярмоленко, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Це була програма «Голосу Америки. Час. Тайм». У студії Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.